Соборна мечеть Ар-Рахма – це перша мечеть у місті Києві, яка розташована в історичній частині, де здавна жили мусульмані – на Татарці. Нашу екскурсію привітно прийняли, познайомили з азами віри мусульман, традиціями, ритуалами, котрим треба слідувати в земному житті. Не буду багато розповідати за саму мечеть, а зачитаю сьогодні в час війни послання, розміщене на сайті Духовного управління мусульман України. Мусульмани України засуджують військове вторгнення Російської Федерації до України. Ми разом із усіма людьми доброї волі переживаємо за багатонаціональний український народ, за його благополуччя. Звертаємось до президента Росії. Цю війну та напади на Україну необхідно зупинити. Ми вже чуємо про загибель дітей, людей похилого віку, жінок. Зупиніть це кровопролиття. Дайте мирним жителям наших країн не відчувати тривогу, щоб не було горя та страждання народу від війни. І ми звертаємося до всіх людей доброї волі, у тому числі лідерів, чиї рішення можуть зупинити цю війну. Докладіть усіх можливих зусиль для мирного вирішення цієї проблеми. Звертаємося до всіх людей, які живуть в Україні. Зберігайте спокій, не піддавайтесь паніці, підтримуйте одне одного. Ми молимося за Україну та мир на цій землі. Просимо всемогутнього Творця у цей тяжкий час випробувань дарувати велику милість нашому народові. Амінь.